Дійсно, якісне насіння реалізується через спеціалізовані магазини. Так, наприклад, українська мережа «Захист рослин 2000» дорожить своїм добрим ім'ям і пропонує покупцям насіннєву продукцію, яка цілковито відповідає зазначеному на упаковці сорту, гібриду, термінам придатності, бо отримує її від надійних фірм-виробників. Також гарантує, що насіння зберігалося в належних умовах. До того ж, посетив наш магазин, покупатель может получить качественную профессиональную агрономическую консультацию, узнать все о новинках как украинских, так и зарубежных производителей. Тем, кто хочет получить раннюю продукцию томатов в теплицах, я бы порекомендовала такие сорта томатов, так как Тайлер, Пинктоп, Раиса и Азия. Что касается семян огурцов, можно выделить такие новинки, как Каприкорн, Арктика, Баронет. Їх можна висаджувати як в теплицях, так і в відкритому ґрунті. Якщо ви плануєте виростити особливі сорти перцю, баклажанів, огірків, зверніть увагу на торф'яні пігулки, стаканчики та касети. Виготовляються такі горщики з торфу і деревини. У магазині «Захист рослин 2000», як бачимо, можна підібрати відповідний для вашої культури розмір. Якщо ви вибрали використання торф'яної таблетки, то можно воспользоваться вот такими вот мини-парничками. Для этого мы берем торфяную таблетку, погружаем в отдельную ячейку, заливаем ее водой. В течение 5 минут она увеличивается до 5 сантиметров. После того мы погружаем семечку, накрываем крышкой и ждем всходов. Аби виростити добрий врожай, важливо провести передпосівну обробку насіння. Імпортні виробники про це попіклувалися. Отечественные производители не проводят такую обработку, поэтому нужно сделать это самим. Для этого в нашем магазине есть такие препараты, как гумат, вымпел, эмистим-С. Также есть биологические препараты, это фитоспорин-М, он основан на бактерии, которые защитит во время прорастания ваше растение от болезней. Підвищенню імунітету рослин сприятиме і такий природний стимулятор росту, як бурштинова кислота. Ще однією перевагою магазинів «Захист рослин 2000» є розгалуджена мережа. Ті, кому зручно робити покупки на центральному ринку, можуть відвідати один з двох магазинів по вулиці Шмітта. Решта розташовується по вулицях Богдана Хмельницького, Павлова, Пастера. Такий самий асортимент ви знайдете і на лівому березі Дніпра, по Донецькому шосе.